Президент Сполучених Штатів Джо Байден в телефонній розмові з французьким колегою Еммануелем Макроном обговорив продовження підтримки України. Коли дозволить обстановка, коли будуть створені ударні групіровки. Про це повідомила прес-служба Білого Дому. Обидва лідери обговорили свою підтримку України, оскільки російська агресія триває вже другий рік. Президенти обговорили їхнє зобов'язання продовжувати надавати Україні безпекову допомогу та покласти на Росію відповідальність за цю агресію, зазначили в Білому домі. Байден та Макрон також обговорили співпрацю між Сполученими Штатами і Францією в Індо-Тихоокеанському регіоні та спільні зусилля у протидії викликам, які Китай становить для міжнародного правопорядку. Інформація в пресі, вона різного спрямування. Хтось говорить про конфлікти між військово-політичним керівництвом, хтось аналізує, відходити, не відходити. З чим це пов'язано і як це інформаційна ситуація, як вам здається, вона впливає безпосередньо на військових і на наші плани? Ми спостерігаємо цю дискусію в соцмережах, ми спостерігаємо її в заявах в медіа, але в Збройних силах немає дискусії. Я про це говорю на всіх ефірах. Наша функція, а я понад рік тому мобілізувався до Збройних сил, і функція Збройних сил України обороняти територіальну цілісність. І це було би дуже дивно, коли в нас є сили і засоби, і є можливості оборонятися, і Збройні сили України просто відступали. Зрозуміло, що допоки є такі сили, такі можливості, і головне, допоки є фізично що обороняти, Збройні сили України там будуть залишатися. Логічні питання постають, чому Збройні сили виходили там із Соледара, виходили там з інших позицій. Тому що російські окупанти не відмовились від своєї стратегії просто в бетонну крихту знищувати українські міста. І коли в принципі не залишається укриттів, за чим ховатися, тоді зрозуміло, що з метою збереження життя і здоров'я наших військовослужбовців доводиться відходити з цих позицій. Але у Бахмуті є можливості оборонятися. Потрібно сказати, що насправді, знаєте, той великий наступ Російської Федерації, про який так багато говорили, про який, зокрема, говорив генерал Валерій Залужний у своєму інтерв'ю для The Economist. Він почався, він триває. Те, що щоденно на Донеччині і Луганщині ми спостерігаємо 150 атак за добу, оце і є великий наступ Російської Федерації. Просто, очевидно, ми очікували побачити щось на кшталт того, що бачили 24 лютого 2022 року. Але ось такий він великий наступ тут на Донеччині і Луганщині. І насправді військово-політичне командування російське чітко артикулює свої задачі. Вони хочуть вийти на адмінкордон Донецької і Луганської областей. Щоб Путін сказав, оце і був, скажімо, там якісь умовні мета цієї так званої спецоперації. І зрозуміло, що вони цього не отримують, і Збройні сили України не відступлять з Бахмута, допоки, знову ж таки кажу, є сили і засоби обороняти місто, допоки головне є можливості обороняти місто. І от, для прикладу, я сказав про 150 атак на різних ділянках фронту, і на Авдіївському напрямку, на Шахтарському напрямку, тому що зрозуміло, що в районі Бахмута тривають штурмові дії противника, але також є і інші відтинки фронту, повірте, на яких так само непросто. Залізнянське, Вугледар. Мені здається, що ми за тим, що відбувається в Бахмуті, почали забувати, що є інші відтинки фронту, де наші хлопці теж щоденно ціною власного життя фактично утримують оцю величезну азійську стихію російської орди. Тому про це теж не треба забувати і також не треба обходити їх увагою. І так ось стосовно Бахмутського напрямку. Тільки за цю добу в районі Дубово-Васильівки, а це на фланзі Бахмута, було за добу 37 атак російських окупантів. Ось так він виглядає, цей великий наступ російських окупантів. І зрозуміло, що зараз оборонці Бахмута виконують важливу стратегічну мету – виснажити ці сили ворога,
для того, щоб успішно відбувся наш український контрнаступ. Пане Володимире, ваша думка стосовно Бахмутського напрямку, так, мені, відверто кажучи, не дуже зрозуміло, коли говорять в контексті України, так, що це символічний напрямок, так, який треба утримувати. Там гинуть люди, і там гинуть, якщо орки кидають зеків, так, і їм їх не жалко, як вони говорять, так, то у нас гинуть захисники. І тому про символізм це щось якесь таке аморфне, так, там люди вмирають. Але для Путіна, я так розумію, це має дійсно якесь символічне значення. Так? Ми стоїмо на Бахмуті і будемо стояти, як нам говорять керівники, стільки, скільки ми зможемо там стояти. Але що змінить те, що Бахмут залишиться нам? Або, і такий варіант теж ми розглядаємо, що ми відступимо від Бахмуту. Що зміниться в цій війні для Путіна в таких варіантах? Пане Валерію, я думаю, що тут йдеться не стільки про символізм самого Бахмута. Ми там можемо говорити, там козацька фортеця Бахмут, угу, якийсь символізм історичний. Але, по суті, це не про символізм мова, а про той аспект інформаційної війни, яка ведеться поряд і чи паралельно з реальними бойовими діями. Тут інформаційна складова, вона теж дуже важлива. І фокус уваги, от колега про це говорив, медіа сфокусували всю увагу на подіях, на боях за Бахмут. І це не лише наші медіа, це і російські медіа, і західні медіа. От так от такий медіа-ефект. Якби таке збільшуване скло, і через яке ми дивимося на цю точку. І тому воно має значення, бо воно інформаційно, так би мовити, дуже важливе, пропагандистськи важливе. Перш за все, звичайно, для російської сторони, але чому ми його обороняємо і чому для нас це важливо? Бо, на превеликий жаль, війна – це змагання у знищенні. Хто більше знищить ворожої сили і, як військові кажуть, сили засобів, от це живої сили і техніки, по суті, той, власне, перемагає у війні. Але якщо вони всі йдуть сфокусовані от через цей медійний ефект, не лише медійний, вони справді там масово зосереджені і десятки хвиль атак за один день в одну точку, значить їх там дуже багато, вони там дуже густо. І це означає, що тій стороні, яка обороняється, їх достатньо зручно в одному місці в один час накривати нашими ударами. І таким чином, зменшуючи їхню боєздатність для ведення боїв не лише тут, але і на інших ділянках фронту. Тобто, в принципі, я не військовий експерт, але я думаю, що наші військові мали би виходити з такої логіки, що поки є можливість знищувати більше російської живої сили і техніки, ніж нести на наших втрат, то вони будуть це робити. Як тільки така можливість якимось чином зміниться, то потрібно буде, звичайно, полишати цей населений пункт. Я хочу навести приклади. Були величезні інтенсивні бої за Сєвєродонецьк, наприклад. Теж достатньо довго, не так довго, як за Бахмут, але вийшли в гіршій ситуації, ніж є зараз. Вийшли, залишили катастрофічного з точки зору війни. Там, не знаю, нічого не відбулося. Це були маневри. Сьогодні один населений пункт якось перемістились в інший, зайняли іншу лінію оборони. Важливі, це не стратегічне питання, не стратегічний пункт. Це не кордонище, от як колега говорить, Донецької чи тої ж самої Донецької області. Там ще є багато можливостей і місць, і навіть населених пунктів, як це не сумно, де можна вести оборону. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.